народження Сміли був присвячений фестиваль української кухні «Шкварка Фест». Гуляння розгорнулись у долині озер. Міський парк був готовий до зустрічі гостей. Заклади освіти міста приготували колоритні фотозони із гарбузів. Частування для всіх охочих приготували студенти Центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. Козацький куліш, вареники та різні смаколики можна було смакувати досхочу. Та, на жаль, у самий розпал гулянь почалась злива, але свято продовжилось. Для артистів і для гостей були розгорнуті намети. Паралельно проходив відкритий чемпіонат сала за сприяння благодійного фонду Сергія Рудика. Столи з цим ексклюзивним українським продуктом накривали різні територіальні громади, що є сусідами Сміли. Всі претендували на перемогу, адже головним призом чемпіонату було живе порося. Тож господині у кожному із наметів припрошували до себе і рекламували свої страви із сала. Вас вітає Березняківська територіальна громада зі святом Сміли! Щедрий край, Березняківський край, так що приїжджайте до нас в гості, запрошуємо. 25 жовтня, ось блін, вересня. 25 вересня в 14:00 відбудеться свято села, так що запрошуємо всіх до нас на свято. А всіх смілян сьогодні, будь ласка, буде оголошення переможця відкритого чемпіонату сала. І Березняки претендують на один з чільних місць. В результаті перемогу у відкритому чемпіонаті сала розділили одразу дві ОТГ – Березняківська та Тернівська, а також підприємство «Альфа Агросервіс». Кожен з них отримав живе порося. Всі гуляння відбувались під запальні виступи від творчих колективів міста та Черкаського району. Всю програму мужньо завзято розважали ведучі Анна Шатна та Руслан Билина. Молодці! Обігрівали і частували гостей також у гостинному дворі від квартальних комітетів Сміли. Рідного міста, ми запрошуємо на вас, за нашу широкі столи. Будьте завжди здорові, щасливі, багаті. Приїжджайте до нас, любіть нас, ми вас будемо 10 разів більше любити, і до ваші. Дощ хоч і дуже намагався, та не зміг применшити святкового настрою. Тож тільки нозлива стишувалась, на галявинах бавилась малеча. Чимало локацій приготували для смілян та гостей представники торгової марки «М'ясокрай». І фотозони від них були колоритно оформлені, і найменших розважали аніматори. А на завершення гулянь приготували фаєр-шоу з піротехнічними ефектами та виступ артистів театру на ходулях від Сварожичі.